Черговий випадок застосування вогнепальної зброї в американській школі на природній місті Масілон в штаті Огайо. Семикласник підстрелив себе у шкільній вбиральні. Про це повідомляє The Washington Post. пораненого хлопця. У в якому стані підліток наразі невідомо. За даними правоохоронців, більше ніхто не постраждав. Тепер у поліції з'ясовують, стріляв підліток навмисно чи випадково, і яку саме зброю використав.